В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події в студії Інна Літовченко. Вітаю! Сьогодні 23 жовтня, саме цього дня Вселенський собор Християнської церкви встановив порядок вшанування ікон. За царським наказом ліквідоване Азовське козацьке військо. Скоропадський був обраний гетьманом, а в Угорщині розпочалося антирадянське повстання. Також цього дня народилися такі відомі українські спортсмени, як олімпійська чемпіонка з веслування Яна Дементьєва та футболіст київського «Динамо» Андрій Ярмоленко. Вшановується пам'ять знаменитого українського поета-футуриста Михайла Семенка. А у світі сьогодні відзначається День тещі. І до виборів у Верховну Раду України залишилися 3 дні. Про фронтову ситуацію на сході України і довкола неї на основі повідомлень інформаційної агенції «Укрінформ» та інших джерел. Основні події, тенденції. Минулої ночі терористи понад 30 разів грубо порушували умови перемир'я. В Донецькому аеропорту житомирські і миколаївські десантники відбили чергову відчайдушну атаку бойовиків. Поблизу міста Дебальцево почали діяти снайперські групи російських найманців. На Донбасі фіксуються спроби сепаратистів створити так зване єдине командування. В зоні АТО зникли бердичівські волонтери В'ячеслав Богачук та Леонід Войнаш. Вже тривалий час вони не виходять на телефонний зв'язок. Якщо у вас є якась інформація про те, де і що з ними трапилося, просимо телефонувати за номером 067 68 63 970. Колектив телецентру продовжує благодійну допомогу важкопораненому на Донбасі десантнику Максиму Ящуку з Коростеня. Його складне лікування в Києві потребує чималих коштів, отож закликаємо громаду на виручку героєві. Номер банківської картки його матері Олени у Приватбанку 41 49 49 78 08 53 44 34. Тема української героїки продовжує черговий відгук на наш патріотичний телепроект «Єдина країна». На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була, ти волю свою боронила невпинно, нарешті збулося, її здобула, звитяжна моя Україна. На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стилих хлібів. Моя золота Україна! В садах і дібровах вечірні часи чарує нас пісня дзвінка, солов'їна, і чути співочі дівчат голоси, пісенна моя Україна. Тепер ще нелегко живеться тобі, і в тому, мабуть, особлива причина, та все подолає в тяжкій боротьбі, незламна моя Україна. Квітуймо в калина над плесами вод, будь в праці й дружбі міцна та єдина, хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україна. Я знаю, що на сьогоднішній день наша Україна в дуже важкій ситуації, але я вірю, що вона буде завжди цілісною, тому що цю країну захищають справжні патріоти. А патріоти – це ті люди, які можуть віддати життя за свою батьківщину. До виборів у Верховну Раду України залишилися 3 дні. Маємо унікальний шанс змінити своє життя на краще, обравши до парламенту справді достойних, толкових людей, а не пустопорожніх обіцяльників. Голос кожної з нас набуває без перебільшення історичного значення, отож не варто продавати свій голос. Тобі пропонують продати голос на виборах? Подумай про наслідки.
26 жовтня прийди на дільницю і зроби свій вибір свідомо. Не продавай свій голос, не віддавай владу в руки злодіям. І ще про кілька резонансних подій і повідомлень. Президент України Петро Порошенко підписав 4 антикорупційні закони та закон про прокуратуру. Вчора пройшла всеукраїнська селекторна нарада щодо початку опалювального сезону, а на Житомирщині він за розпорядженням голови обласної державної адміністрації Сергія Машковського розпочнеться до дня виборів. Сьогодні в Житомирі пройде масштабний міжнародний поетичний фестиваль «Тера поезія». А вже вночі у нашу область прийде мінусова температура, яка може протриматися кілька днів і ночей. 26 жовтня, в день виборів, не забудьте перевести стрілки годинників на 1 годину назад. Обласне телебачення продовжує трансляцію агітаційних виступів кандидатів у народні депутати. Сьогодні розпочнуть свої виступи кандидати із 67-го виборчого округу, тож чекаємо їх у телецентрі. Це був спеціальний випуск новин про особливі події. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. З вами була Інна Літовченко. Гарного усім настрою та приємного дня. До зустрічі!